Без води, їжі, електроенергії та зв'язку. Людям, які були в окупації та продовжують потерпати від ворожих обстрілів, потрібна допомога. Нова пошта разом з благодійним фондом «Онуки» збирають гуманітарку та роздають її на деокупованих територіях. Долучитися може кожен. Як саме, дивіться у наступному сюжеті. Херсонщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина та багато інших територій пережили окупацію та намагаються піднятись на ноги. Та ледве не щодня новини про жертви, нові обстріли, обірвані лінії електропостачання, знищені об'єкти критичної інфраструктури. До того додається дефіцит продуктів та медикаментів у деокупованих населених пунктах. Найбільша потреба для мешканців Херсонщини – це, звичайно, продукти, гігієна. Наразі дуже ситуація з електропостачанням і водопостачанням важка, тому що лише менше половини населених пунктів мають електрику. Допомогти продуктами, медикаментами та просто свічками може кожен. Фонд «Онуки» разом з новою поштою створили благодійну програму. Небайдужі українці можуть придбати необхідне та відправити допомогу до будь-якої деокупованої території. Доставка та пакування за рахунок оператора поштового зв'язку. Це продукти тільки тривалого зберігання, бо не можна відправляти скоропорт на кшталт ковбаси або молочки, бо банально ми можемо просто не довести його. І бажано не приносити у склі, бо ми можемо це поранити в процесі транспортування. Команда відкритого теж вирішила долучитися до доброї справи і вирушила за покупками до супермаркету. Беремо цукор, сіль, крупи, печиво, м'ясні та рибні консерви, борошно, їжу швидкого приготування, сірники та свічки. Далі йдемо на пошту, аби надіслати нашу посилку на деокуповану територію. Доброго дня, ми б хотіли від телеканалу «Відкрити» надіслати гуманітарну допомогу до Херсона. Доброго дня. Зараз можемо відправити у 3, 4 та 5 відділення. Давайте у 3, будь ласка. Населений пункт, куди надійде ваша допомога, обираєте самостійно. Оператор на пошті повідомить, в які відділення зараз доступна відправка. Проте радять людям звертати увагу на список необхідної допомоги та тих речей, які не приймаються. Перелік на сайті пошти. Люди відправляють посилки дуже часто, приблизно на нашому відділенні 1-2 посилка у день. Зараз не приймаються товари медичного призначення, які потребують спеціального температурного режиму та продукти, які також мають термін придатності, консервація та інше. Проте така акція не нова. Вона запрацювала з перших днів деокупації українських територій. Спочатку, кажуть, люди несли більше медикаментів, проте згодом почали нести продукти. А до своїх кошиків допомоги вкладали теплі записки із словами підтримки. От перша, так? Спасибо за неї, звісно. Спасибо за те, що освободили. Велике спасибо, це надіжда. Надіжда на те, що ми повернемося в нашу Україну. Надіжда на те, що наші діти будуть вчитися. А не существовать, як ми тільки що от. Поможе нам відчувати себе повноцінною людиною, тому що обмеження, які ми мали 9 місяців, це було неможливо. В місті Херсон нагальна потреба – це перша – вода, світло, а все інше у нас буде. Буде і вода. Саме головне здійснилося, нас звільнили. За 2 місяці від початку року мешканці Дніпропетровщини лише через відділення нової пошти відправили майже 2 тонни допомоги людям на деокуповані території. Тож долучайтеся до доброї справи і ви. Разом ми сила. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».